Оперета «Весела вдова» відлунає на сцені Львівської опери 1 вересня. Ця історія про молоду вдову-мільйонерку Ганну Главарі, про аташе посольства країни Монтеверде в Парижі Данила. Про їхню зустріч, взаємне кохання, яке спалахнуло, та обставини на шляху до спільного щастя. Антураж, на якому розвивається дія, не менш колоритна і дипломатична метушня навколо проблеми, щоб мільйони Ганни не перепали чужинцеві. Хоч композиція написана Ференцем Лістом ще у далеких 1900-х, вона і надалі залишається актуальною донині. Переконайтеся самі, початок 19:00.